Я вважаю, що це фарисейство, коли вони заявляють, ось сьогодні міністр закордонних справ у парламенті каже, 16 тисяч гривень – це приниження зарплати для міністра, а 2,5 тисячі гривень для прибиральниці в дитячому садку – це не приниження, а шахтар, який на Львівщині не отримує рік заробітну плату чи на Волині – це не приниження, а тисячі українських енергетиків, які залишились без роботи і поїхали за кордон, тому що у них купують в Україну російську електроенергію, і вони залишились без роботи. А тисячі людей, які пропрацювали все життя і отримують 2000 гривень пенсію, це не приниження? Чи коли міністр юстиції каже, що його жінка з дому виганяє за 200 тисяч зарплату? Так знайди іншу жінку, давайте, якщо така можна... жадна, їй мало 200 тисяч зарплати. Давайте глянемо, що сказав з цього приводу пан Малюська, і тоді у нас ще буде запитання від глядачів, є трошки вайберу. Пане Олеже, давайте... аби ми все встигли. Давайте подивимося, що сказав міністр юстиції. Публічність посади часто створює неприємності. Учора роздратованій дружині на запитання «І де гроші?» довелося пояснювати, що інфографіка маніпулятивна. 226 тисяч не отримував, і цифру треба зменшувати на розмір податків та враховувати, що ця надбавка сплачена у різні дні одразу за кілька місяців роботи. Єдине, що радує у цій ситуації, це що нарешті зможу нормально поговорити з мамою. По останні кілька місяців наші розмови зводилися до виправдовувань. Після ТЕС негайно пиши заяву і йди з тієї дурної роботи. Натягни шапку поглибше, сядь у тролейбус і послухай, що про вас розповідають. Воно тобі треба за 16 тисяч. Денис Малюська, міністр юстиції України. Я порадив би міністру юстиції почути свою маму. У нього дуже розумна мама. Нехай зробить те, що йому рекомендує мама.